В Україні 7 про перші новини понеділка. Розкажемо протягом наступних 10 хвилин. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Одного українського військового поранено минулої доби на Донбасі. Російські окупанти 17 разів обстріляли українські позиції. Застосовували і заборонені калібри, атакували з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї поблизу Кримського, Новолуганського, Авдіївки, Павлополя, Гнутового та Лебединського. Мінометним вогнем накрили позиції армійців на Світлодарській дузі. Звідти репортаж наших кореспондентів. Вони нас накрили мінометом. Ну, наші молодці, ні, не здалися, ні, не спрятались. Молодці, відстрілювались. Це Іванівна, військовий медик і за сумісництвом старшина на одній із передових позицій наших армійців. Розповідає про воєнні будні. На цій ділянці українські бійці звели укріплення поблизу залізничного полотна. Місцевість усіяна свіжими вирвами. Ні дня без обстрілів. Вчора вони тут пострілушки устраювали буквально вечором. І позавчора. Хлопці вже терпять, не відповідають. Ну, а в ітогі... Тяжело, коли туман. Перемир'я перемир'ям, та відповідати на ворожий вогонь доводиться. Інакше противник не вгамується. Бійці жартують, можуть дати бойовикам гідну відсіч. Ось із цього кулемета. Максим 44-го року випуску. Хоч і не за стандартами НАТО, але надійний. Максим дуже удобно, тому що у нього настільний польот пулі, і він насипає добре, він як зернишки сіє. А ось це вже зброя серйозніша. Великокаліберний кулемет ВКВТ. Станина, розробка волонтерів. Прицільно б'є на 1,5 кілометра і наскрізь прошиває БТР. Це наш один ще весомий аргумент. Це, опять-таки, все волонтерське. Чотирьохкратний прицел производства Югославії. Калібр 14,5. А за якихось 10 кілометрів від лінії фронту йде вже інша боротьба – відновлення інфраструктури Донбасу. Військові зводять міст над залізницею. 2014-го його підірвали російські найманці. На даний час проведені роботи з демонтажу конструкції мосту, проведено укріплення конусів на 95% залізобетоном, проводяться роботи з монтажу балок прогонової будови номер 2. Прогонові будови 1 і 3 вже встановлені. Здати об'єкт в експлуатацію планують у листопаді нинішнього року. Це вже третій міст, який збудували наші військові за 1,5 року на Донбасі. Він має стратегічне значення, з'єднує дорогу Попасна-Бахмут з Луганщини на Донеччину. Даніл Снісер, Ігор Левенок, Андрій Костюк, Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер». У штабі об'єднаних сил показали фото звільненого хутора «Вільний», який 4 роки був під контролем бойовиків. На знімках сліди обстрілів і руїни. Усього російські найманці знищили 8 будинків. Також у штабі повідомили, що напередодні відновили електропостачання в іншому звільненому від окупантів селищі – Золотому 4. Звідти бойовиків вибили на початку липня. Українські військові кораблі минули так званий Кримський міст. Судна «Донбас» і буксир «Корець» залишили базу в Одесі 20 вересня. Під мостом українська ескадра пройшла напередодні пополудні. Коли кораблі виходили в Азовське море, стратегічний розвідувальний літак ВПС США здійснив кілька прольотів поблизу Керченської протоки. Берегова охорона РФ стежила за українськими суднами на відстані. Українські кораблі прямують до Бердянська, щоб стати основою військово-морської бази в Азовському морі. Стан здоров'я Олега Михайлика, борця з незаконними забудовами в Одесі, покращується. Поліція надала йому охорону. До розслідування замаху на правозахисника залучили СБУ. Нагадаю, на чоловіка напали в суботу ввечері. З вогнепальними пораненнями його доправили до лікарні. Усі деталі цієї історії розкажуть наші кореспонденти. Вогнепальне поранення, поранена рука і проникаюче поранення грудної клітини. На громадського активіста Одеси Олега Михайлика напали пізно ввечері біля під'їзду його будинку. Невідомі кілька разів вистрілили в чоловіка і зникли. У лікарню потерпілого доправили в тяжкому стані. В реанімаційному відділенні знаходиться пацієнт, який отримав пульове огнестрільне ранення. Состояние больного стабільне, тяжеле. Производиться дальніша консервативна терапія. Інформація про збройний напад на Михайлика з'явилася у Фейсбуці на сторінках його соратників. Потім цей факт підтвердили і в поліції. На думку активістів, головний мотив злочину – громадська діяльність активіста. Такі люди, як Олег, вони заважають грабувати і гвалтувати.
наш народ и наше місто в даному випадку. От. І звісно, що це спротив отакий вже цинічний, кровавий спротив системи цієї влади, спротив найбільш активним громадянам. На своїй сторінці у Фейсбуці Олег Михайлик постійно висвітлював тему незаконних будівництв на узбережжях Одеси і не раз критикував міську владу на мітингах. Я знаю, що більшість із них абсолютно не цікавить наші проблеми, вони просто дерибанять Одесу. І дерибанити це не будуть до тих пор, поки ми їм будемо дозволяти це робити. До речі, це вже не перший напад на одеського активіста. Рік тому двоє невідомих побили його біля входу в офіс. Тепер правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство» і шукають свідків нападу. Прискорити розшук злочинців вимагають і одесити. На підтримку Михайлика вони провели мітинг під управлінням місцевої поліції. Стан постраждалого залишається тяжким. Ліна Зеленська, Богдан Вербицький. Новини. Телеканал «Інтер». Сьогодні так званий Верховний суд окупованого Криму розгляне апеляцію адвокатів українського політв'язня Володимира Балуха. Він голодує вже понад 180 днів і погано почувається. Раніше бранця жорстоко побили в СІЗО, коли той поскаржився на стан здоров'я своєму адвокатові. Минулого тижня українець навіть склав заповіт. Нагадаю, кримського фермера Володимира Балуха окупаційна влада півострова засудила на 3,5 роки колонії за нібито зберігання боєприпасів і ще на 5 років за другою сфабрикованою справою про побиття начальника СІЗО. Пережили складний період. У Норвегії заарештували громадянина Росії за підозрою в шпигунстві. Чоловіка затримали в аеропорту Осло у п'ятницю. Він саме повертався із семінару про оцифрування даних, який відбувся в парламенті Норвегії. Поліція вилучила в нього електронне обладнання і передала на експертизу. Росіянина підозрюють у незаконному зборі даних. Його затримали на 2 тижні. Сам підозрюваний вважає затримання непорозумінням. У Баку прокинувся другий за розмірами у світі грязьовий вулкан Отман-Боздаг. Виводження зафіксували напередодні близько 9 ранку за місцевим часом. Викиди бруду сягнули 300 метрів заввишки. На прилеглих територіях утворилися безліч тріщин у землі до 40 метрів завглибшки. Востаннє цей вулкан вивергався торік у лютому. Найбільший в Україні фестиваль популярної культури «Комік-кон» відбувся цими вихідними в Києві. Захід зібрав понад 15 тисяч любителів фільмів, коміксів, комп'ютерних ігор та аніме. У які костюми вбралися учасники та як розважали гостей – Катерина Сривкова розкаже. На чималій локації фестивалю не проштовхнутися. Люди в костюмах намагаються бути максимально схожими на героїв ігор, коміксів та навіть фільмів. Таке хобі називається косплей. Улюблені герої фільмів, серіалів та комп'ютерних ігор неначе зійшли з екранів. Тут тисячі неймовірних костюмів і більшість з них учасники зробили самостійно. Будівельна піна, метал, дерево, пластик, скло, шкіра та фарби. Для створення костюмів використовують усе, навіть електроніку. Це авторська переробка образу Трейсера з Overwatch. В основі лежить Ардуїна, також є плащ. Це ми робили разом з нашими партнерами. У нього є переключаючі системи. В основному майже всі косплеєри роблять це для себе, і це дуже кльове самовираження. Брати Адам та Марк Кулеша приїхали з Польщі, щоб поділитися досвідом. Уже понад 30 років вони разом з командою створюють моделі за серією фільмів «Зоряні війни». Серед їхніх робіт – дроїди та десятки космічних кораблів. Усе почалося з простого походу в кіно. У «Зоряних війнах» є феномен. Там усе старе та знищене функціонує навіть краще за нове. Це нас і надихнуло. Український фестиваль – це аналог американського. Його історія бере початок із 70-х років, коли в американському Сан-Дієго 4 фанати фентезі заснували міжнародний фестиваль для всіх, кому до вподоби вигадані світи та пригоди. Тепер цей захід – один із найпопулярніших у світі. Український зібрав понад 15 тисяч однодумців. Для мене це дуже важливе моє хобі. Це спосіб розслабитися, спосіб як-то цікаво провести час. Ні, це насправді феномен, який проходить просто по всьому світу. Організатори від такого успіху в захваті і обіцяють – це тільки початок. У нас совершенно грандіозні плани. Чекається гораздо більше всього. Ми почнемо підготовку сильно раніше. Чим саме дивуватимуть наступного року, поки що тримають у таємниці. Катерина Сривкова, Андрій Ярковой. Новини телеканал «Інтер». Ну, а у нас жодних таємниць. О 8-й годині дивуватиму вас свіжими новинами. Залишайтеся на «Інтері».